Напередодні навчального року у Славуті відкрили освітній простір. У гімназії «Успіх» впроваджують всеукраїнський проект, мета якого – забезпечити рівний доступ до освіти місцевих та внутрішньопереміщених осіб. Також надати психоемоційну підтримку. Наш заклад уже рік працює з швейцарським проектом «Барби». Цей проект, по суті, є продовженням проекту. Він більш розширює можливості саме для освітньої діяльності. Звичайно, що ми погодилися одразу, тому що від початку війни в нашому закладі навчалося більше 200 дітей зі Сходу. Це діти, родини, які постраждали від бойових дій. Ми бачимо їхню потребу у цьому просторі. Із дітками щоденно займатимуться кваліфіковані педагоги. Наша освітня кімната обладнана як методологічними, так і технічними матеріалами з метою створення умов для проведення позакласних заходів в формі занять, ігор, тематичних уроків і інших заходів та ініціатив. Також простір для відпочинку дітей і молоді. Вони можуть тут відпочивати у вільний час. Одночасно тут допомагатимуть 30 дітей. Вік значення немає. Від оновлення у школі батьки радіють. Кажуть, у важкий час війни дітям потрібно розвантаження. Школа дуже подобається. Все. Школа навіть краще, ніж в Харкові. Навчання десь велике. Дуже добре. Вчителя добре, і діти тут до неї добре ставляться. Дуже добре. Нікіта в мене комунікабельний. Він зразу знайшов підхід. Віки трішки складніше було, але теж і вона з дітками подружилася. Освітня кімната працюватиме на постійній основі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».